СБУ викрила агента РФ, який створив 20 проросійських інтернет-ЗМІ в Україні. За даними Кібердепартаменту Служби безпеки України, зловмисником виявився мешканець Києва. Його курували спецслужби країни-агресора, щоб за допомогою пропаганди максимально поширити ідеї «руского міра» в нашій державі. Їхня кінцева мета – наростити проросійські настрої серед українців. Для цього киянину поставили завдання створити понад 20 інтернет-ЗМІ. У них регулярно виправдовували збройну агресію РФ та глорифікували її учасників. Крім того, через ці веб-ресурси активно розганялася завідомо неправдива інформація про ЗСУ, а також дискредитувалися українські захисники. За наявною інформацією, загальна аудиторія даних ресурсів налічувала понад 2 мільйони унікальних користувачів у місяць. Наразі слідчі СБУ затримали агента та повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 436.2. Це виготовлення і поширення матеріалів, у яких виправдовується, визнається правомірною та заперечується збройна агресія Росії проти України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років з можливою конфіскацією майна.